Дніпропетровські рятувальники застерігають про небезпеку під час відпочинку біля водойм. Тільки за минулий тиждень в області сталося 24 нещасні випадки із людьми на воді. Як наслідок, загинули троє людей, двоє з них – діти. Всі пригоди трапилися у зонах, які не передбачені для купання. Там не чергують правоохоронці та рятувальні служби. Тож надзвичайники вкотре закликають людей відпочивати тільки на офіційних пляжах і не відпускати дітей без нагляду на стихійні водоймища. Тому я хочу закликати людей відпочивати на офіційних пляжах і за можливості не відпускати дітей на такі стихійні водоймища без нагляду дорослих. Бо найчастіше гинуть діти, які ходять без дорослих на такі водойми, і вони там бавляться, порушують правила безпеки, бо не знають, що в тих місцях не обстежено дно, водолазні роботи не проводились, і люди можуть пірнути, не знаючи, що знаходиться на дні, можуть травмуватися і травмуватися смертельно.